У Росії недобір піхоти в армію. А у нас, за даними іноземних розвідок, найкраща за останні 10 місяців ситуація на фронті. Чи пов'язані ці два факти? Чи справді брак піхоти не дає росіянам вже зараз здійснювати заплановане на фронті? Яка зараз взагалі ситуація з рекрутингом військових в Росії? Якщо Росія не може наступати, чи означає це, що наступати зможемо ми? Шукати відповіді на ці та інші цікаві питання про війну будемо традиційно разом з нашим гостем. Євгеній Малік, ветеран 1-го окремого батальйону 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського. Захисник Маріуполя, пройшов російський полон. Зараз він керівник програм з нацбезпеки і оборони КСІ. Пояснюємо. Зараз багато розмов про те, що Росія зіштовхнулася з дефіцитом піхоти і що це нібито може стати переломним моментом у війні. Якщо спробувати підібрати визначення для цього явища, то краще підійде слово «обмеження». Тобто Росія не втратила здатність воювати, але її можливості звужуються. Вона може продовжувати штурмові дії, зберігати тактичну активність, але накопичувати сили для глибоких проривів стає значно складніше. Росія каже, що за перші 3 місяці 26-го року набрала приблизно 80 тисяч нових контрактників. Найперша думка, яка виникає в зв'язку з цим, тривожна, бо скільки ж такими темпами буде наприкінці року? Вони та набирають десятки тисяч, але вони вже на десятки тисяч набирають менше. Не щомісяця, але щоквартально, можна так сказати. І це не може не впливати на фронт. Так, справді, за такий самий період у 2025-му нових російських контрактників прийшло близько 110 тисяч. Здається, що різниця між сьогодні і минулим роком не така вже й велика. Всього мінус 30 тисяч. Але тут є важливий момент. Спробуємо пояснити максимально просто. Уявіть, що російська армія – це автобус. Є водій, механік, пасажири, але все ж для того, щоб автобус рухався, потрібен двигун. Нові люди, які приходять до армії, якраз і є цим двигуном, а точніше штурмовою піхотою, яка реально рухає фронт вперед. І саме серед них втрати найбільші. І, відповідно, нові люди йдуть саме туди. Вони поповнюють втрати. А де втрати? Це що, куховари в дивізії помирають на фронті? Чи полковники з генералами? Ні. Це ті, хто на передньому краї йдуть в штурми. Це розрахунки операторів. Тобто ті мінус 30 тисяч, про які ми казали, означають не просто менше людей загалом, а якраз нестачу ударної піхоти, нестачу уявного двигуна. Таким чином, автобус ще якось може їхати, але вже не розганяється і не проривається вперед. В них зараз є ще піхота, щоб інфільтруватися, але от піхоти, щоб вже розвинути успіх на оперативному рівні, там, в них цього, якщо не можна сказати, напевно, що взагалі немає, але значно менше. Фактично, російська армія не дотримує цілі бойові підрозділи, які повинні виконувати завдання на фронті. Наприклад, йти в атаку, утримувати позиції, та й загалом на окремих ділянках падає ефективність. І якщо подивитись на всю лінію фронту, то стає зрозуміло, що цей дефіцит накопичується. І таким чином проблема переростає з тактичного рівня на оперативний. Тобто нестача з рівня окремих боїв переходить на рівень цілих напрямків. Виходить, що бажаючих померти за Росію точно стало менше, і навіть гроші їх вже не мотивують. Один британський експерт військовий сказав дуже класну думку. Якщо закінчились ідіоти в Росії, які готові підписати контракт за 2,5 мільйона рублів, то закінчились і ідіоти автоматично, які готові були б підписати його за 5 мільйонів. У російських університетах вже навіть ввели квоту. 2% студентів повинні піти служити по контракту, а по факту їхати воювати в Україну. І це зовсім не добровільна історія. Скидається на таку собі приховану мобілізацію. Студентам обіцяють роботу з дронами, великі виплати та спеціальний контракт на термін від 1 року.
Але юристи попереджають, що насправді звільнитися зі служби швидше за все до завершення війни не вийде. Коли вони кажуть своїм студентам, що йдіть, ви будете дрончиками, і я кажу, що ні, вони всі дрончиками не будуть, це все бредятина. Тому що просто в Росії немає такої інфраструктури, щоб виробляти таку кількість дронів, щоб вони ними управляли. Хтось може сказати, що сил у росіян достатньо. Просто йде таке собі весняне перегрупування, і вони накопичують сили для нового удару. Але минулого березня росіяни так само перегруповувались і чекали, коли все вкриється листям і висохне земля, щоб простіше було рухатись. Тільки от студентів тоді ніхто не зобов'язував йти на війну. Ми не знаємо, що росіяни будуть з цим робити. Оголошувати мобілізацію, переходити в більшу залежність від безпілотних систем чи ще щось. І не будемо намагатись вгадати. Поговоримо про те, що можна оцінити точніше. Про те, що напряму впливає на те, чи може армія наступати. Будь-яка війна – це не просто утримання позицій. Щоб перемогти, потрібно змушувати противника відступати, руйнувати його оборону і змінювати ситуацію на свою користь. Саме для цього і потрібен наступ, бо це спосіб перехопити ініціативу. Ти не просто обороняєшся, а нав'язуєш противнику свої умови. Та для наступу мало просто мати армію. Потрібно накопичити сили, які підуть вперед. Але також будь-яка армія спочатку має, так би мовити, закрити базові потреби. Зокрема, розподілити людей, тримати лінію фронту, проводити ротації, замінювати втрати. Ось якщо після закриття бази залишаються ще люди, то вже з них і формують сили для наступу. Коли нових бійців приходить менше, з них не роблять відразу ударні підрозділи. Бо люди в першу чергу потрібні, щоб латати дірки на фронті. У них є там, грубо кажучи, 700 тисяч військовослужбовців, з яких 200 тисяч – це штурмовики, які постійно штурмують, які шукають прогалину в нашій обороні, де можна пробити. От коли у нас показують там 35 тисяч підтверджених 200-х і поранених, 90% з них – це штурмовики, яких просто відправили в нашу сторону. Правильно? І вони вимиваються, їх постійно поповнюють. Але для того, щоб прорвати нашу оборону, недостатньо просто поповнювати ось цих штурмовиків. Вам ще треба накопичити резерв. Але чому ж Росія просто не оголосить повну мобілізацію, якщо рекрутингу не вистачає? Не будемо братись за марну справу вгадати, що там в голові у Путіна і його оточення. Але все ж можемо припустити, що вони будуть притримувати цей козир в рукаві до останнього. Бо таке рішення точно не буде популярним навіть серед російського населення, яке любить писати в інтернеті, що треба швидше вже перемагати в так званій СВО. Мобілізація в тому стилі, в який їм треба її проводити, це ризик навіть для такого режиму, як в Росії. Ризик, але не 100% провал. Те, що це буде надзвичайно негативно для російської економіки, для російської демографії, яка там теж страдає надзвичайно сильно. Це факт. Усе це безпосередньо впливає на більш масштабні завдання. Наприклад, на маніакальне бажання росіян захопити Донецьку область. Бо тут якраз і йдеться не про один бій чи якусь одну ділянку, а про цілу велику військову кампанію. Якщо казати більш професійно, про оперативний рівень. Щоб таке виконати, потрібно зібрати великі сили на одному напрямку і мати резерви позаду. А головне – вміти розвивати успіх після першого прориву. Бо треба його розвивати, просуватися далі і закріплювати результат. Про те, як саме відбуваються прориви і від чого залежить їхній успіх, дивіться в нашому відео. Повертаючись до потенційного захоплення Донбасу, ми можемо виділити кілька базових проблем. Якщо росіяни вже мають дефіцит штурмової піхоти, то нема кому проривати оборону, розвивати наступ далі і утримувати захоплене. Ну і як тоді виконати велике завдання рівня всієї операції, якщо не вистачає сил навіть для локальних боїв? В цьому році, по даним багатьох навіть західних аналітиків, які аналізують інформацію, спираючись суто на факти, а не на якісь новини, то росіяни, вони плюс-мінус вийшли в ноль по захопленим територіям в Україні. По деяким даним, вони навіть місяць пішли через наш контрнаступ в Дніпровській області.
Є думка чи то пак аргумент, що от-от для росіян все зміниться. Весна, зелені посадки, буде простіше маскуватись, а по сухій землі і наступати стане легше. Тоді-то ситуація і зрушить, а росіяни перейдуть у великий весняний наступ. І це правда, що сезонні фактори дійсно полегшують маскування, підхід ближче до позицій і ефективність малих груп. Тож так, для якихось окремих штурмових груп так звана «зеленка» буде вдалою можливістю. Вона допоможе невеликій групі піхоті. Невеликій – це 2-3 особи. Вона не допоможе «зеленка» заховати колону із 30-40 бойових машин, які потрібні, щоб прорвати оборону на глибину в 20-30 кілометрів. Але ніяке листя не створить нових бойових підрозділів, не збільшить кількість піхоти і не компенсує нестачу людей. Тобто тактика може трохи покращитись. Кількість бойових зіткнень, скоріш за все, зросте. Але дуже мало ймовірно, що від цього зміниться загальна картина. Весною буде погіршення ситуації, але це не буде там якась катастрофа. Усе просто і водночас складно. Немає людей, не буде й можливості для великого прориву. Були такі дослідження, що переміщення на тимчасово окупованій території російських мас військ вже кажуть не про те, що зайшла там величезна колона і пішла на Запоріжжя, як це там було раніше, а що в межах цих окупованих територій було переміщення, тобто якщо величезна колона пішла на Запоріжжя, це мається на увазі, що вона десь знялась, звідкись вона пішла. І от коли усі ці фактори, нестача людей, відсутність резервів і обмежений ефект від сезонних змін складаються разом, ми виходимо на головний результат, а точніше на замкнене коло. Нові люди приходять і одразу йдуть на фронт. Там вони зазнають втрат, і ці втрати встигають покривати лише частково. Підрозділи слабшають, резервів немає звідки взяти, накопичувати сили для великого наступу не виходить. Фактично армія застрягає в режимі постійних боїв без вирішального просування вперед. І тут логічно виникає питання, якщо у росіян проблеми з наступом, що це означає для України? На жаль, нестача росіян для наступу не робить його автоматично можливим для нас. Фронт не розвернеться на 180 градусів. Не буде ситуації, в якій російські війська раптово почнуть масово відступати, а українські, навпаки, переходити у масштабний наступ. Якщо фронт буде рухатись, то дуже повільно, адже для глибокого прориву в нинішніх умовах жодна зі сторін не мають сил. Якби ми могли наступати, ми б наступали і так. Росіяни часто нагадують про цілі своєї так званої операції, хоча, здається, ніхто з них точно не знає, в чому вони полягають. Але це ніби зобов'язує їх постійно наступати. Ми ж на цьому етапі хочемо зберегти те, що є, і готові в будь-який момент припинити бойові дії, якщо раптом така домовленість буде досягнута. У нас немає інформаційного приводу, щоб зараз наступати. І в нас, і це добре, тому що і змоги в нас наступати немає. І причини такі самі – дефіцит людського ресурсу. Росія починає стикатися з цією проблемою тільки зараз, а Україна живе з цим вже давно. З одного боку, в цьому для нас ніби як є плюс. Ми вже не чекаємо, що щось може піти не так, а вчимось з цим не так жити і справлятись. Ми з цим живемо не перший рік, і гірше, ніж є зараз, навряд чи буде. У росіян принципово інша картина. Через цю армію найманців в них проблем з набором не було, але, як я вже сказав, що дурні закінчуються. І ось зараз росіяни зіштовхуються. Ми дочекалися, коли вони зіштовхуються з проблемами мобілізації. Ну і як ми вже казали, ми обороняємося, а не наступаємо. І оборону можна частково вести дронами, тоді як наступати дронами поки ще складно. З іншого, звісно, через обмеження ресурсу Україна не може ефективно наступати без значних втрат. І так само, як РФ ще не має можливості вести повноцінні наступальні дії. Загалом завдання Сил оборони України зараз і не полягає в тому, щоб здійснити якийсь масштабний прорив.
Ми ставимо собі за мету утримувати лінію фронту, стабілізувати ситуацію і виснажувати ворога. На даному етапі це завдання виконується. Як можемо зрозуміти, у таких умовах не йдеться про швидке повернення територій. Тобто, простими словами, до кордонів 91-го року ми найближчим часом не дійдемо. І це не питання якихось таємних домовленостей, які від нас приховують. Як ми вже казали, в нас просто немає достатньо ресурсів і можливостей. Є математика війни. Якщо в тебе немає людей для контролю території, ти її контролювати не будеш. Якщо немає резервів для прориву в глибину, ти не будеш прориватися в глибину. І тут виникає ще одне питання. Якщо людей не вистачає, чи можуть технології це компенсувати? На тлі дуже швидкого розвитку технологій здається, що це лише питання часу. Саме головне, щоб ми до цього прийшли, а росіяни не прийшли. На даний момент дрони чи наземні роботизовані комплекси, хоча й дуже просунуті, та все ж не такі маневрені, як людина. З іншого боку, людина має ліміт ваги, яку може переносити на собі, на відміну від машин, а також має потребу пити і їсти на позиціях. Звісно, той же НРК все одно керується людиною, але це набагато менший ризик, ніж штурмові дії. Недобір людей у 2026 році в РФ – це глибша проблема, ніж просто менше солдатів підписали контракт. І дефіцит піхоти – доволі нове для росіян обмеження, з яким їм доведеться щось придумувати. Фактично, російська армія поступово втрачає свою ударну силу. Їй складніше наступати, вона не може створити нормальний резерв і досягти великих цілей. Заяви про швидке захоплення Донбасу виглядають відірваними від реальності. Це як говорити, ми полетимо в космос, але при цьому просто не мати ракети. Можна скільки завгодно планувати і заявляти, але якщо потрібного ресурсу немає, то немає і результату. Росія все ще може воювати, але її можливості вже не безмежні. Це не означає швидку перемогу, але дає Україні час для адаптації, розвитку технологій і посилення армії. У сучасній війні це іноді не менш важливо, ніж швидкий наступ. Дякуємо, що дивитесь наші відео, ставите лайки та пишете коментарі. Обов'язково перевірте, чи ви підписані на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео.